Турбота і розвиток. Саме під таким гаслом благодійний фонд Ростислава Мельника пропонує провести 2015 рік. В рамках програми фонду – допомога учасникам в зоні АТО, родинам загиблих героїв Небесної Сотні та розвиток Львівської області. Ми назвали нашу місію «Турбота та розвиток». В частині турботи ми зараз розробляємо різні дії в співпраці з учасниками АТО, в створенні консультаційних центрів, які б допомагали сім'ям і самим безпосередньо учасникам АТО. Протягом цього року благодійний фонд Ростислава Мельника також активно допомагав у реабілітації учасників бойових дій, які постраждали на сході країни, та підтримував сім'ї бійців у побутових та соціальних питаннях. Пролікували і провели реабілітацію травмованих учасників АТО в санаторії Вернигора. Ведемо безпосередню співпрацю в допомозі прямо на фронті. Прикладом цього є, що вже закуплені модернізовані джипи. Благодійний фонд має амбітні плани і на наступний рік. В основу всіх проєктів, розроблених фондом, ляже концепція «Турбота і розвиток». Чимало спільних проєктів в рамках допомоги учасникам АТО планують реалізувати із координатором батальйону «Львів» генерал-майором Валерієм Середою. В наших планах спільна робота по наданню юридичної, психологічної, соціальної та організаційної допомоги учасникам АТО. Ще одним не менш важливим напрямком фонду стане розробка та реалізація програми розвитку Львівської області. Зокрема, розвивати Львівщину у благодійному фонді планують як курортний та інвестиційно привабливий регіон.